Щонайменше 175 людей загинули через масштабні повені у Південній Азії. Найбільше потерпає Непал. Там жертвами стали 115 осіб, ще 38 зникли безвісти. Майже 50 тисяч будівель затопило, понад півмільйона жителів також покинули свої домівки в Бангладеш. Там вода зруйнувала мости, розмила дороги та затопила залізничні колії. А в Індії 200 тисяч людей евакуювали до тимчасових таборів.